Чи гріли нас мером? Перед концертом, може, виходив. Кернес, наприклад. Кернес оголошував. Якось ми грали в Харкові з групою «Димна суміш». Це був снікерс «Урбанія». І площа смачно, така велика. І в них незабаром були вибори когось там. І Кернес користувався цією. Він все ж таки тварина був політична, він розумів. Велика площа, і зараз він вийде в красивому пальто. Виходить Кернес, і 1020 людей, які чекають нас, і «Димну суміш», снікерс «Урбанія», якісь скейтери. І Кернес починає їм казати, що незабаром буде День міста, на якому будуть виступати Лайма Вайкулі, Крістіна Арбакайте. І ви можете собі уявити, в Харкові яка реакція на те, що він оголошує, які будуть артисти. Він не зрозумів такої реакції. Я думаю, що хтось був з його офісу за це. Але виходячи, він відкнувся у фагота, подивився на нього і сказав: «Приїжджайте ще в наш город». Він не розумів, що фагот Салтавки так само, як і він. Я думав, що скейтери і слухають Лайма Вайкулі. Може, він там що...